Всім привіт, друзі! Сьогодні знову будемо шукати сазанчика, саме рижого. Вдвох з татом на поплавочну вудку з одним гачком. Тато вже їх шукає, знайшов. Шукає він досить їх довго, з початку весни. Їздить, кормить його. І нарешті він відкликнувся. Тому зараз подивимось, як ми з ним ловили, а потім буде продовження. Карась. Чорний. Ти йди сюди, де ти тут. Ось він, побитий якийсь. Рака піймали. Піймали рака за зраку. Нарешті папа курів попіймав. Ну ще не піймали, ну вже побачили, як вилетів він. Як його брати тепер, що пацаку забрати? А, за верхній плавник чи що? Чи під багрів? Та ні, не. Що, давай під саку соберу. Чи піднімеш його? Та він зараз, мабуть, дернеться і обріже. Та ні, то грузик там зацепився. Давай під саку соберу. Схуєш. Давай попробую. Спіти. Помри його. А я казав, давай розберу. Де він? Ложи його вже на этот. О, все, взяли. Невеличкий дось такий. Цією підсакою. Ось такі. На кукурузку. З'їв все-таки. Це вже риба. Так закривати треба жити. Ось і рак. В рота кукурузу. З'їв. Вже збираємося додому. А це стільки ми з татом риби. Точніше, тато наловив. Я нічого не піймав взагалі. Одного рака тільки от. А, сазанчик. Ну, десь кіло 100, напевно. Такий непоганий. Карасі моцні. І звісно, як після такої риболовлі не може прийти рибацюгі в голову, що треба спробувати вночі піймати його. І тому я після праці взяв з собою колегу Максима і вирішили вночку посидіти на сазанчика. Теж подивимось, що зараз з цього вийшло. З ночівлею, з Максимом, тато він показує, що де як. Будемо ловити сазанчика вночі. Спробувати зловити. Поїхали. Позакидували вже удочки. Під саку вже зібрали. Два флета поставили. Сидимо, чекаємо. Хороший. Ух ти, привод. Оце перший йде. Не бачу, де він. Ох ти, ё-моё! Опа, є, взяв. Ху-ху, ось і перший. Ох, супер. Перший є. Красавчик. Ось такий. Вже погано видно, будемо фонарі зараз цеплять. А ось і першенький. Ох ти, кукурузка в шахті. Цепляю. Фух, є перший. Супер. Якийсь трохи поранений він. Чи то підсак? На корягу, мабуть. І скільки важить? Кіло 700. Кіло 700. 40. 40. 600. Супер, перший є сазанчик.
Та ти що? І перший рак. Маленький, ну рак. Максима вже є улов. Вже почали вечеряти. На рибалці гарно. Правда, нічого не клює поки що. Зараз он з Максиму подарували ще давно діпер старт. Червоний такий. А ну покажи його. Ось такий ось. Зараз подивимось, чи є тут рибка. Бо щось вночі взагалі не клює. Брілок. Зараз побачимо. Оце стільки тут риби малює. Капець. І велика, і маленька. Різно. Зараз буду підматувати. Да, зараз буде Максим підматувати. Побачимо. На бровки даже стоит. Ну, у самого дна. Опа, да? И вот на бровки дальше уже. Не, еще є. Кто там, говорю? Это карась последний. Останній карасик. Видишь, даже с бровки дома в яме стоит. Сверху коряга еще, что не понимаю. Нема тут, говорю. А зараз переходимо в цей день, який сьогодні. На дворі холодно, дощ іде. Синоптик це взагалі. Дощу не обіцяли, але йде дощ. Вже в зимньому костюмі я з татом. Тому зараз будемо йти, пробувати знову піймати сазанчика рижого. Поїхали. Оце ось така місцевість. Все зарощі. Ну, чагиря такі, що добирати сюди, ну, досить складно. Ну, зараз дійдемо, покажу. Оце тато тут так дно почистив, стільки він корчів подіставав. Вже он закинуло 4 удочки на кукурузку, на перловку, на ізюм. Це ось татів закорм, що він варить. Тут різні крупи. Тому будемо чекати. Вже камеру подивимо ще, є він тут чи немає його. Тато камеру забросив. Подивіться, є там риба чи нема. Зараз побачимо. Вже закинули це он камера. Поплавочки на кукурузку, на перловку, на черв'ячка. Ну, поки що глухо. Нічого не падало тут. О, упало тільки. Перед самою камерою впало корм. Шарик корму впав перед самою камерою. Ну, лящ он пройшов. Ага. Це он, татів корм так розсипається. Прямо на камеру під водою. Зараз побачимо, є тут рижий чи нема. Козлик.
пойдем. Рыба не клює, зато тато он сходил. Гриб не йшов. Подосинок. Оце ось тато ось таку ось поролоночку придумав. Разукрасив її. Як рибку. І он сховані гачки. Ось так он. Ну, поки що ще ніч не піймав. Ну, виглядає прям так суп. По корягах ходить. А, по корягах проходить. А сьогодні, друзі, взагалі нічого не піймали. Ну, сазан це не карась. Сазан дуже хитра риба. Тому до наступних цікавих відео. Па-па!